На одну розмальовану стіну більше. І йдеться не про чергове графіті на вулицях міста, а про Миколаївський зоопарк. Тепер відвідувачі там можуть милуватись не тільки звірями, а й малюнками. Ось тут, за літнім вольєром слонів, облаштували новий арт-об'єкт «До світлих мрій через джунглі подій». До створення малюнків долучився навіть директор зоопарку. Результати роботи миколаївці можуть подивитися вже сьогодні. Розмальовувати стіни взялися діти старших класів художньої школи на чолі з її директором Євгенією Кручиніною до 120-річчя зоопарку. Кожен ескіз маленьких учнів проходить відбір, потім збільшувався до великих форматів. Кожен червень ми проходимо тут учнівську літню практику. Малюємо звірів, птахів і дуже риб. Дуже любимо цей період. Цей розпис зроблений за мотивами самих маленьких учнів наших класів. Саме вони дуже гарно стилізують животних, вони роблять це дуже майстерно. І у них нема комплексів, дуже гарні силуети. Увесь розпис займає 350 квадратних метрів. Схожий на цей, каже директор зоопарку, не знає, чи є ще десь в Україні. Діти працювали, мабуть, більше тижня над цією розписью. Я, звісно, не можу сказати, що ця розпись равна по значенню художньому Сікстинської капелі. Але для зоопарка 350 квадратних метрів джунглей на стіні слоновника, нам це дуже подобається. Відбиралися ті учні, які дійсно хотіли зробити свій внесок у розвиток зоопарку. Юні художники результатами своєї праці, попри вимазаний фарбами одяг, залишилися задоволені і чекають на ще одну подібну співпрацю художньої школи з зоопарком. Це пройшло дуже несподівано. На самом деле ми планували це робити більше 3 тижнів, але по итогу нас вирвали із школьного процесу, майже під кінець учоби, але це на самом деле не помешало. Було дуже весело, ми працювали довго, неділю і ще один день понеділок потім. В принципі, був хороший колектив. На відкриття арт-об'єкта завітав і Олександр Сінкевич, який подякував колективу художньої школи за цікаву роботу і за те, що зробили ще один куточок зоопарку гарнішим. Не обійшлося і без нагород тим, хто доклав до цього руку. Я дуже радий, що дві комунальних установи міста Миколаєва об'єднались для того, щоб зробити щось красиве. І це буде фактично робити радість і щастя всім нашим миколаївцям і гостям міста, які будуть відвідувати зоопарк і радіти цим малюнкам. Тепер гості та жителі міста будуть подовше затримуватись у зоопарку, роздивляючись дитячу творчість, яка розлилася на його стінах. Ріма Ламазян, Сергій Каланжов для МСН.